Ой, друзі, зараз щось буде. Щось зараз буде. Так, ну що, я приїхав і знаєте що? Позаду моєї машини вже щось є. Фікс, блін. Так, друзі, сьогодні нарешті я спробую, що оце воно таке. Наче навіть непогана погодка, сонечко є, хоча це Вільнюс і там у нас дощик десь, там у нас сонечко. Нічого, це ж фікс, ми будемо проти правил всіх катати. Ну, я сподіваюся, що ні. Так, давайте розбиратись. Зараз до нас ще Андрій прийде, але я вже бачу, що не все гаразд. Це справді фікс, тому що гальмів тут, блін, немає. А хоч воно якось їде? Да, воно якось їде, подивіться. Капець. Я не думав, що цей день настане. Можливо, останнє відео. До речі, ні, я перемкнувся на надширокий кут огляду на камері, тому що, блін, треба більше екшену сьогодні. Я думаю, що буду щось знімати. Питань дофіга. Я зараз ще й в контакти вдягнусь, тому що, знаєте що? Тут у нас контакти. Вау! Здорово! Так, а що це таке? Ти що, не на фіксі будеш? У меня не два. Так, це Андрій. Все правильно. Ти звідки? Я с Киева. Сьогодні ми будемо кататись. Андрій у нас фіксер. І я вирішив, що час настав. Так, давай розпочинати. Скільки коштує велосипед? 1000. Десь косарь євро. Це до того, я щось думав, що, знаєте, до 500, що якщо щось трапиться, то не так буде шкода. Зараз мені є куди гроші витрачати, але косарь це дофіга. І я жодного разу не катосив на фіксі. Хоча насправді всі ми оце неправду кажемо, коли ми кажемо, що не катались на фіксі. Тому що перший фікс у кожного був гномік. Давайте будемо чесними. І він теж був без гальмів. Катався на гноміку? Конечно. О, так що я думаю, що я зараз сяду і все буде гаразд. Насправді не думаю, я не хочу сідати. Що треба знати? А ну давай, мастер-клас. Постоянно крутятся педали. Хочется расслабить ноги, но они не расслабляются. Тормозить. Да. Ну, по факту там почувствуешь. Первый мой тормоз был об бордюр. В принципе, неплохо тормозить. Так. Ну, сейчас попробуем. Попробуешь там, типа, так называемый скид. Вот Чё? это всё. Это когда ты так блокируешь, опять же, гномик, блокируешь педали, Ага. и все, вот тебе и тормоз. Что еще надо? Вот, и в принципе все. Когда ты будешь в контактах, у тебя нога будет вот так в какой-то момент. Если будешь поворачивать, Ага. чтобы ты не обосрался, короче, от чувства, когда у тебя нога вот так об руль. Ага. Да А. попробуй, что фигня, получится. Да? А ти хоч раз падав? Не, Не падав? м-м, Офігеть. Ти тру-фіксер? не. Ні? Я такой еще маменькин. Только попробовал. Типа буквально там 2 месяца. Слухай, ну якщо ти не тру-фіксер, де ж гальма тут в тебе? Так, чем быстрее ты уберешь тормоза, тем быстрее пацаны будут так. Да, это трушный. Зараз я насправді ще не перший раз типу тестую, тобто я хочу сідушку зрозуміти. Чекайте, шолом. Навіть щоб сідушку поставити, шолом потрібен. Все, я в шоломі. Ну що, друзі, перший раз спробуємо. Мені треба просто подивитись, чи нормальна сідушка стоїть. Ядрено, а як назад зробити педалі? Ох, чувак! Зараз, а як зупинятись? О! Да! Викидує тупо тебе. Якщо ти стаєш на педалі, то викидує. Ну, начебто висота нормальна. Та ні, нормальна. Передня Передняя сильно... Это же фиг. По клиренсу как дела вообще, парни? Що по Що там, кліренсу, нормально пацани? Що це таке, капець? А це так треба? Большие слишком покрышки, можно меньше сделать, но... Ну, напевно, для бездоріжжя, так? Да? Ну, типа того. Ага. Дуже стрьомно, я вам скажу чесно. Я катаюсь багато років, ви знаєте, але я не буду приховувати, що нема такого. Ох, давай, крутаньом! Ні, я зараз трохи на такому стрьомі прям. Ну, що сказати, поїхали, там будемо дивитись. Тепер офіційно перший раз я сідаю і ділюсь коментарями. Тільки спочатку я навіть встігнусь. Тут встігнувся. Куди воно мене тягне? А де передачі перемикати? О, горочка, слухай, одразу горочка.
Нормально. Таке враження, що воно мене хоче вбити. Супротив, я чиню супротив. От я зараз з горочки їду і щось ніфіга нормально не гальмується. Просто зараз-то нема машини, а якщо треба загальмувати різко, то я так розумію, що не виходить це зробити. Ух, блін, я вже спітнів трохи, блін, ще й колесо чіпляє. Бордюрки, все проти мене в цьому житті. Фух, так, ну що, в принципі, покатались. Беру свій прайд. Як гальмувати? Ти їдеш і коли ноги паралельно землі, ти передню ногу типу тягнеш вгору з контактами, а задню, ну ти давиш як... Опа! Отак. Блін, чуть не розклався, чувак, на рівному місці. Зараз буде. Ну що? Гайда, як кажуть, поїхали. Перші секунди і дивіться, я навіть їду. От, докази, їду на фіксі. Коли ти просто їдеш, ну блін, їдеш, ти їдеш, просто крутиться. Але я не можу сказати, що одразу є такі враження, як там багато хто каже, воно тебе штовхає. Ну, ні, типу, я просто звик вже їздити на велосипеді і їдеться як і звичайно, поки їдеш. А от коли гальмувати, то однією рукою стає складніше. От коли, в принципі, у тебе є попереду місце дофіга, ну нормально, я контролюю. Якщо б зараз екстрено довелось, то я б, напевно, камеру викидав би кудись на узбіччя. Я ще в контактах, а вони застегнуті просто капець як. Я так не затягую, щоб ви розуміли. Ну вот мне сейчас не хватает этого толчка педалей. Я Да? такой, да, я как бы хочу чувствовать вот это вот хоп и пошло. А я хочу, знаєш, що відчувати? Що в мене гальма є. Якщо б в мене зараз гальма були, ну типу було б офігенно. Какое смелое решение. Насправді, коли ти на зелене їдеш, ти бачиш зелене, а там машина проїжджає, а вона ж думає, блін, велосипедисти якось повільно їдуть, зараз загальмують. А ти такий, чувак, ні! Я перед бровкою завжди привстаю. Ага. Ну, типу, знаєш, педалі замирають, Да, ти да, привстаєш для того, щоб, ну, перемістити просто масу. А тут ти так не можеш. Тут ти, якщо забуваєш, що ти не можеш зупинитись, то задня педаль, ну, типу, яка позаду, вона тебе виштовхує, блін, в космос одразу. І от до цього треба звикнути отак. Я зараз намагався просто привстати. Ну, знаєш, коли хочеться постояти і прокатитись. Тут так не можна, чувак. Да. І я про це знав, головне. Тобто я ж знаю. Але через те, що ти ніколи це не відчував, це настільки нове щось. Але от цікаво, ти розганяєшся, і воно реально розганяється, да, швидко. Але сказати, що дуже швидко... там горка. Шок. От коли привстаєш, типу, треба привставати на задню педаль прям, але при цьому балансувати, щоб вона тебе не викинула. Так, горка. Ну я сильний, чувак. Ох, блін, я чуть знову не випав. Хочеться педалі зафіксувати, щоб вони постояли, а вони не стоять. Беремо в нижній хват, рівна поверхня, раз, два, поїхали! Головне не стати на ноги, бо якщо я просто зупинюсь, це буде жопа. Ні, ну летить, воно приємно, але коли ти хочеш просто зупинитись, от він їде, значить ти їдеш. А загальмувати, ну, можна, але не так швидко. От тут, якщо б щось виїхало зараз, от це воно їде. Ні, Вечір добрий. для фіксера машин немає, я тепер розумію. Ти просто їдеш. Ну що, можна гальмувати? Оп. Так, ладно, чувак, їду з горки. Я в шоломі, як я казав в відео, мені нічого не страшно. Так, а як зупинити педалі? Чого вони постійно крутяться? Ні, ну ладно, дай волю почуттям, Санька, давай. Тим більше тут горочка, буде класно. О, нормально. І в горочку. Ну що, легше в горку чи ні? Та хрен знає. Так само, ну це логічно. Треба привставати, щоб їхати в горку. Але при цьому не забувати, що зверху не буде моменту, коли можна відпочити. Бо педалі завжди треба крутити. Ну як треба? Іншого варіанту немає. Фух, блін, ну поки що не вбився, а вже був і спуск, і підйом. Тільки викидає. Кайф, ніби все життя катався на велосипеді, але не на фіксі, чувак. Слухай, а він легенький такий. Ну да. Скільки? 8. Ну это такое, типа. Бо я можу отак зробити. Ну так это ж рука твоя сильная. Тут прикол в тому, що контакти двосторонні. Тобто є і топталки, і контакти. От скажи, а краще стягатись завжди чи ні? По ситуации, если типа планируешь прям мчать, то лучше встегнуться, либо там горка.
Когда какая-то маленькая дистанция, там типа перед перекрестком или что-то такое, то лучше выстегнуться. Потому что, ну, будет у тебя возможность маневрировать с ногами. А що значить маневрувати? Воно ж все одно крутиться. Ну, окей, можно быть суперпрофессионалом и быть встегнутым, и потом, типа, стоять вот так вот, это вот дерганье, когда все автомобилисты думают, ну, когда же ты упадешь, тварь, на перекрестке. Но я пока что такое не люблю. Ладно, їдемо далі. У нас гревел. Тут же ж зазори, пам'ятаєте, да? Дозволяють їхати по гревелу. Тільки що мене чуть машина не збила, але я їхав вперед. Я зрозумів, чого фіксери так роблять. Ну вони не можуть різко зупинитись. Машина їде і думає, ну я повинен був зупинитись. Реально повинен був. Я зараз був неправий, ви просто цього не бачили. Але я не міг. І тут от питання, чувак, ну це ж небезпечно, блін. Я так понимаю, вопрос ко мне? Просто я бачив відео, де люди кажуть, коли вам кажуть, що це небезпечно, не слухайте їх, вони вам заздрять. Да не, ну по факту это дебильно, опасно. А чого ж ти тоді, скажи мені, підписався на цю движуху? Я визуал, мне очень нравится, как он выглядит, его геометрия и вот, типа, жесть, какой он легенький, вау. Слухай, І- ну тоді питання, от я Давай. теж, мені подобається, як виглядає, але я зібрав собі 2 сінглспіди олдскульні, Угу. і вони так само виглядають, ну тільки є маленьке гальмо ще. Возможно, я пересмотрел видео в Инстаграме, как я себе это вижу. Это больше для школьников, как будто бы. Типа, о, блин, я без тормозов вообще лечу на полную катушку. И если что-то нужно решить, то я решал по факту. А если там какие-то старые, видишь, там каких-то взрослых мужиков, то это, скорее всего, в какой-то момент были школьники. Но привычка У осталась. яких гноміка не було, чи вони перекатали навпаки Да, на да, гноміку. да. Либо у которых еще колени на месте. Я под горку не буду, а то у меня колено вылетит. Я просто фиксерша была. Короче, ну, А, тобто вона на нормальному велосипеді на горку не під горку не їде. Да, Так, не як була. мені приїхати повз стовпчики, керуючи велосипедом і камерою? О, нормально! Гревел! Ладно, поїхали. Прямо? да. І донизу? Да, до конечной там. Гаразд, ну поймеш, все, коли. побачимось знизу. Ну тут красиво. Ну, тут красиво. Я розумієш, я типу став, щоб перебуватись насправді. Я досі, я не можу сказати, що я вже відчув. Кажуть, що перший день ти відторгаєш, ти не розумієш, що це таке. На другий ти звикаєш, на третій ти не можеш відмовитись від цього. А у нас пішов дощ. Фиксеры рассказывали, что типа вот эта рама Parallax Чинели, типа крутая. Ты вот сейчас закидываешь ее в какой-нибудь OLX, и все такие типа, «Вау, я сейчас ее возьму. Вот, и ты потом выпендриваешься и продаешь там за миллион денег. Как бы изначально я думаю, ну, первый фикс, и я такой, да, сейчас за косарь возьму. Как-то туповато. Я подумал, если это как бы всегда актуальная рама, так уже на красивенькой покататься, если я захочу продать, то проблем не будет с продажей. Опять же, если я не развалюсь и не сломаю раму эту. Насправді, чим я більше живу, тим більше я розумію, що живу я один раз. І якщо щось захотілось, і ти можеш собі дозволити, там, не пошкодивши родину чи щось таке, Да. то бери. І нафіга пробувати фікс, що ну, це заздалегідь ти знаєш, що дуже специфічна тема, і пробувати той, який тобі не подобається. Наприклад, мені фікс подобається саме через якусь філософію. Мені фікс не подобається, тобто, щоб ви розуміли, що я маю на увазі. Але оця філософія, впевненість людей у чомусь, незвичайність, тобто щось небуденне, а також зовнішній вигляд. І знаєте, коли ти заради цього щось купуєш, а при цьому потім, ну, як перше спробую якесь гімно, то нафіга. Я їду на фіксі, чувак, я причому їду навіть не по дорозі. Але тут легше, щоб ви не думали, тому що тут нема небезпеки. Я можу в той стовп в'їхати легко, в принципі. Але в цілому, ну, блін, їду та їду. Слухай, ну як з таким зазором їздити? Якщо щось накидається, воно ж одразу буде там. Я думав, що буде складно їхати стоячи. Ну от я не знав, чи можна стати на педалі, як зазвичай, для того, що там в горку їхати чи прискорюватись, легко. Тобто в цьому проблем немає. І в цілому, коли ти прискорюєшся, коли ти починаєш їхати, коли ти крутиш педалі, все гаразд. Проблеми починаються, коли, наприклад, ти їдеш з горки, і педалі вже починають крутитись дуже швидко. І ти спочатку починаєш з ними психологічно, ну, типу, рефлекторно ти починаєш боротись, змагатись з ними. Тому що, ну, не повинні педалі так тебе виштовхувати. А потім до тебе приходить от той дзен, і ти розумієш, нехай крутяться. Нічого не станеться. І ти просто розслабляєшся. І от зараз я їду, зовсім не кручу навіть педалі.
Ну, трішечки. А вони все одно крутяться. Знаєте, я змирився з цим. Просто цікаво, от скажи, ти їдеш зі спуску, я кажу, треба по течії плисти, але ти кажеш, ні. Ну нет, там если будешь течь по течению, твои весла, скажем так, в виде ног, они будут делать какие-то странные вещи, типа вот такое вот прям наваливать. А и- якщо вистігнутися, воно ж продовжує крутитись, а ти потім встигнутись можеш якось? Ну, внизу, наверное, да, когда не так сильно они быстро крутятся. Гаразд, що робити? Ти вистігнувся, Да. ти летиш зі спуску. Що робити? Я расскажу одну байку фиксеров Ага. местных. Чуваки рассказывали, что как это работает. Ты берешь сначала, выпиваешь много пива, На цьому можна завершувати, да? поднимаешься на горку, надеваешь наушники, скатываешься с горки, выстегиваешься, поднимаешь ноги и едешь. Слухай, Пару есть живых, то есть как бы по идее они передают этот рассказ. рецепт, да. Слухай, а от трушний, не трушний фіксер, я розумію, що ці блималківці це неправильно. Да? Ну не треба фіксер, щоб з блималкою був. Гальма це неправильно. А от шолом. Не треба в шоломі? Да я не шарю на самом деле. Единственное, что я хорошо знаю, что когда мне чувак продавал фикс, он такой типа, а ты тормоза будешь ставить? Ну, почти. Такой, ты тормоза будешь ставить? И я такой, ну, нет. Хорошо. Тоді бери, да? Якщо ви не зрозуміли, це я рофлю з точки зору велосипедного ком'юніті. Тобто кататись, не дивлячись на будь-які філософії, треба в шоломі. І я ж кажу, до речі, вибачте, фіксери, якщо я несу якийсь крінж, але все ж таки я в першу чергу відповідальний велосипедист, що я сьогодні багатьом автомобілістам вже продемонстрував. Я все ж таки за гальма. Ну, типу, вибачте, я знаю, що це крінж, ой, ляпота сказав на фіксі з гальмами, але поки що я відчув, ну, типу, напевно, через те, що я дивлюсь, в мене є друзі-фіксери і вони не розкладаються, напевно, якось вони звикають. Може, вони там передбачають ситуації, але все ж таки мені здається, що гальма це, ну нехай буде тоді 3 гальма. Типу, знаєш, одне на педалях і хоча б одне. Я б одне поставив би, резервне просто. Нехай там заднє, наприклад, гальма буде чи щось таке. Перед тем, как затормозить, ты как бы вот так делаешь. Ага. И я так понимаю, в момент того, когда ты типа подпрыгиваешь, здрасте, Здрасте. Могу попросить фотографию с вами сделать? Конечно. Фикс. И другу показать? Да, да, конечно. Ой, может, он сейчас прибежит. Ну да, просто он очень давно за вами следит и вообще смотрит все. Классно, С классно, вами спасибо. связано. Сейчас, секунду. Фу. Прикол. Я когда ты постригся, Ага. я закинул в историю и думаю, ну сейчас вся моя братва в Украине, Ага. блин, процентно, короче, местные такие, охереть, реально он здесь? Да Шо? ладно? Как он живет, как у него вообще дела сейчас? Какой он человек? Он такой же, как на видосах? или, Треба может быть, і проще? бороду ще так чіпай, коли це кажеш. Такой же ли он человек, как на видосах? Якщо що, в мене немає оцього всього, це він каже. Ну, але приємно все одно, що люди Ой. пізнають. Причому приємно, що спортики. Тобто дівчина бігла і така, і зустрілась. А я як спортик, я ж завжди кажу, що я на велосипеді, причому це не тільки через фікс. Я, бачите, в джинсах. От такий я, коротше, спортик. Я такий на вельчику катаюсь. Мені подобається в звичайному одязі. А розкажи, є фіксерський одяг? Ну это такое, наверное... Теж бороду. Да, да. Ну, ребят, слушайте, на самом деле, конечно, есть. Так, АБС перший раз, велосипедний АБС. Всі готові? Тягнутися треба, щоб максимально було по-ідіотськи, коли я впаду. Фікс знайшов, да. А ти не денчик? Здорово! Здорово. Так, АБС, зараз. Оп, оп. Он написал в чате, кто фикс А? имеет, а я скинул тебя, потому что А, где-то то ты был? подстригался, да. Привіт. Здорово. Ти не денчик? Денчик. А, тільки що дівчина пробігала, казала, зараз і денчик А, буде. так это ты, Данчик. Ну, Даниэль, Денчик. Я его тоже стриг когда-то. Да? Прикольно. Я до тебе знову скоро прийду. Він, до речі, стриже дуже класно. Реально Да, дуже це класно. я. Ти бачив, хоч АБС я зробив, ні? Конечно, Я чуть да. не розклався, але ж я зробив. Значить, розігнатись. Іц. Да, но, возможно, не так быстро это делаю. Просто, типа, по чуть-чуть, да. Не, это очень быстро. Да? Такую частоту не делай, да.
Так, чувак, я все дуже швидко, я в принципі. Охренеть. Ну, вот это было круто сейчас. Да? Я просто, може, в душі фіксер. Я сказав про гальма. Ні, я допускаю, що є якісь технології, тому що Андрій от каже, що вони зупиняються на рівному місці. Ну, я сподіваюся, Ну да, я имею в виду стену. Да. Бо так я на своєму теж міг би, але не хочу. Але я допускаю, що вони знають, як загальмувати, і, типу, коли ти вже вмієш на автоматі це робити, можливо, це безпечно. Я реально допускаю. От. Але точно я знаю, що я, якщо б навіть хотів на фіксі спробувати, я не проти будь-якого руху. Тобто я не кажу, що треба не кататись на фіксах, але навчався би я точно з одним хоча б гальмом. Ну от я їду в горку, я вам скажу, що це складно. Ну в плані, ти їдеш низьким каденсом, і я звик перемкнутись, коли мені складно. І сказати, що велосипед тебе затягує, якщо ти не набрав швидкість, ні. А до цього був спуск. І швидкість я намагався навпаки контролювати, тому що, ну блін, якщо хтось вискочить, я ще не в тому стані, щоб різко зупинятись. А Андрій каже, що треба перед спуском завжди контролювати, що ти встьогнутий. І я думаю, чому фіксери завжди катосять, блін, чуть не впав. В тукліпсах чи щось таке. Тому що я викупаю, якщо на спуску тебе зриває, ну в плані викидає ногу з педалі, ти починаєш метушитись і намагатися її поставити назад. І ти не слідкуєш за дорогою, а намагаєшся контролювати ще й педалі, які не контрольовані. И я когда ехал с чуваком, предыдущим хозяином этого велосипеда, мы группой ехали, там такое, перемешка, грейвел, фикс, шоссе, что хочешь было. Типа едем по дороге, останавливаемся на светофоре, но, конечно же, не фиксер. Тупо валил на красный. Треба буде прискорити відео, щоб здавалося, що ми летимо. Так, і тут же треба гальмувати, починати. Это, конечно, ультра комично выглядит сзади. Коли гальмуєш, коротше, екстрено гальмуватись навчився. Трохи привстаєш, і у тебе можна прям нормально. Тобто їдеш і опа! Чикс. Нормально? Гра слів, яка, да, перехід, але з велодоріжки на дорогу. Як там, отак роблять? Наверное. Короче, я как-то чуть не разложился относительно недавно. Типа еду по велодорожке. Это, кстати, тем, кто постоянно говорит, что ты по велодорожкам не ездишь. Они вообще для этого и созданы. Тем временем велодорожки — это тупо полоса препятствий. Типа ты едешь такое, все хорошо у тебя, бах, резко выбегает ребенок. И такой, ну все. Как будто бы родители, знаешь, ждут и такие, пошел, сейчас. Он выбегает, ты начинаешь что-то выдумывать. Мне нравятся растяжки. Стоят владельцы собаки, собачка с другой стороны, и они так лесочку держат. Давай. Ну що ти будеш Что робити? делаешь? Ну вот это я на собачке чуть не разложился. Решил ехать не в собаку, а в владельцев, так сказать. О, тут пропустити Ой, дорогу. налево. Да. К слову, І вистягнуться. Уху! Челендж був, блін, чувак. Я перейду. Капець. Оце да. ти мене заговорив. Бендоряї! Чувак, ми що, в Україні вже? Де тут бендерівці? А ну покажи мені. зараз до батька нашого Бандери заїдемо. Батько наш Бандера, Україна мати, я фіксер, блін, на дорозі, будем педалювати. Короче, чувак, я понял, что не так. Сумка должна у тебя быть вот так, по-фиксерски, сзади. Вот что не едет. I'm seeing you operate. I'm seeing you seeing me too. And I like all the ways you shake, and I can relate to the ways you move. Розтяжка. Оп-оп, перший підйомчик затяжний був. Нормально. Андрюха навіть трохи відстав. Що, як? Хорошо. Видел, как девочка беспечно ехала на самокате? We got it good. We got it good. Connect. Так, я знімаю тебе. Вже. Да, о. Я как раз тут это. Коротше, стали трохи не те, щоб відпочити, просто я
спітнів. О, таке навіть буває, тому що все одно він заставляє тебе батрачити. Не Андрій, велосипед. Ти мені скажи, от фікс це більше про тип велосипеду, тому що я не проти жодного типу велосипеду, кожен займається чим хоче, як там крос-кантрі, даунхіли, все таке. Чи більше про якусь філософію? Ну слушай, тут больше, конечно, будет субъективное мнение. Для меня это не философия, потому что все-таки есть семья. Типа, ехать без тормозов, вот это все, типа, тем временем меня ждет моя дочка и такая, что там, когда на коляске будешь со мной ездить, только инвалидной. Я катаюсь на шоссере, все как бы привычно. Тут я беру этот велосипед, визуально как будто бы то же самое, но начинает меня что-то беспокоить. Типа, у меня мозги такие, почему ты такое делаешь со мной, велосипед? Такие вот постоянные кручения педалей, жесткая изжога от того, что ты думаешь, фух, развалюсь сегодня или нет? Вот, скорее, блин, как будто бы пощекотать себе что-то. А коліна в тебе боліли після нього? На первый день болели, да. И на второй, кстати, и на третий. А скільки ти всього катався? 2 дня. Я поки що, от перші враження, ми проїхали вже 23 кілометри. Я трохи звик. Єдине, що от коли ти таки бачиш перед собою знак «Уступити дорогу», ти починаєш думати, так, мені повертати краще і там будь-що буде, чи все ж таки я намагаюсь зупинитись. Я вже навіть трохи розумію, як зупинятись. Якщо треба буде екстрено, то тільки об стіну. Мне надо было понять, как тебе пообъяснять. Чтобы ты перекинул свой вес вперед, На. и вот сделал этот же прикол типа с тормозами. Чтобы ты красивенько вот это такое дрифт-король был. Ну, я зміг хоча б загальмувати його, я зміг. Зараз ще раз спробую назад. Давай. І отак. Їду і що? Опа! Ля, що делаешь? Що прикольно, це, друзі, надійно. Я дуже полюбляю надійні речі, і тут ламатись буквально нема чому. От того ефекту маховика, про який всі кажуть, типу, що ти в горку залітаєш, він тебе штовхає. Ніфіга, нема. Єдиний ефект маховика, коли ти вниз летиш, дійсно педалі крутять, але воно тобі не потрібно. І дуже неприкольно, коли ти розігнався з горки. Педалі швидко, каденс нереальний, це незручно. О, Вільнюс! Ой-ой-ой, гальмуй. Не хотілося б в когось в'їхати. Дивіться, друзі, що таке Вільнюс. Там бізнес-центри, дороги, автобани, всі діла. Тут проходимо, дивіться, а тут от таке. Ну, типу, прям, знаєте, даунтаун, і тут стоїть дерев'яна будівля. Насправді це не найцікавіше, тому що тут такого тупо дофіга. Тобто, я вам чесно кажу, це не прикол. В отих скляних будинках, бізнес-центрах, в подвір'ї там такі самі стоять. Просто я для того показую, що насправді от саме тут продається квартира. Тобто в цьому будиночку продається оця квартира, якщо що, 60 тисяч євро, 38 метрів, будете знати просто. Ой, ну тут красота, конечно. Це так. Так, треба повернути. Блин, да, это, Коротше, кстати, очково. розповідаю, багато хто не може повертати наліво на звичайному велосипеді. Наприклад, Міша і Льоха. Повертаю на фіксі. Не вистягуючись. Оба! Трюки в прямому Охренеть. ефірі. Коротше, проїхали вже 35 кілометрів. Зараз заїдемо на фудкорт і трохи перекусимо щось. Вільнюс – це наче не така Європа, як всі інші Європи. Тут все наче працює, тим більше таке, що для туристів зроблено. Але фудкорт щось не працює. А от тут я займаюсь майже кожен день. Приходжу на ці турнічки. Тут двіжуха постійна. Ладно, зараз поїдемо тоді в центр. Тут фудкорт закритий, поїдемо шукати щось в центрі.
Коротше, зайшли в Лондон Гриль, і перше, що я побачив, це пельмені гриль на шпажки з курицею, сиром, грибами. Коротше, офігенно пообідали. Справа в тому, що тут дешево, і ніхто не рекомендував це місце. Тільки Андрюха порекомендував, і тут смачно. Після цього дійсно хочеться спринтанути, да? Що зараз, може, навіть на якийсь трек, я не знаю. Да, да, я бы хотел, чтобы это закончилось падением на руль в живот, так вот как-то резко. Що, поїхали додому, я вже не хочу. Dust in the water, dirt in the air. I'm looking for a reason to cut my hair. Now let me tell you something, I'm on the scene. I'm running out of patience for everything. Minutes feel like hours, melt into days. Looking for a reason to walk away. Water turns a while like dust to dawn. Дивіться, тут такий бізнес-центр, да? Даунтаун справжній. Опа! Зараз я вам покажу, що буде буквально через хвилину. Give me that good stuff. Give me that good stuff. Give me that good stuff. I ain't got no time for no. А от що, друзі, тупо даунтаун. Ну що, Сан-Франциско? Вперед! Вперед! Бургер, сиди тихо. А ну, пару финтов еще. Чик. Охренеть, съехал с бровки. Ой, ой! Оба, оба, оба! Ай-яй-яй-яй-яй. Оце трохи було, знаєш. Взяв підйомчик. Ну що, норм? Норм. А тебе как? Ну, екзамен пройшов на фіксера? Конечно. Ну що, друзі, 45 кілометрів. Мій перший забіг на фіксі. Цікавий досвід, і жодного разу я не впав. От за це я хвилювався. Коротше, чесно кажучи, я стримався. Ну, тобто, я прям, знаєш, навіть просинався вночі декілька разів, ніби перед якоюсь подією. І я думав, що буде жахливіше, тому що, ну, це не на контакти перейти. Там всі катають, а тут всі знають, що це якийсь типу із серії дебілізм, знаєш, але прикольний. Так от, я вам скажу, що да, так і є. Це прикольний дебілізм. Якщо ви не пробували, друзі, будь ласка, дуже обережно, тому що розкластись насправді дуже легко. Особливо, навіть якщо ви дуже в собі впевнені, не треба ганяти серед людей. Я вас дуже прошу. І навіть вже досвідчених фіксерів, я розумію, що все одно, навіть якщо скіли класні, ну ви не зможете моментально зупинятись. Да, навіть на звичайному велосипеді ганяти серед людей з гальмами не можна. А я бачу, що люди прям такий екстрім влаштовують. Я просто відчув, що ну нема тут якоїсь такої чарівної палички, що можна от просто, знаєте, боком стати і все зупинити. Але в цілому, блін, ну ще одна двіжуха, яку я спробував, і я навіть не виключаю, що коли-небудь я собі якийсь фікс заведу, чисто по приколу. А знаєш, який я собі фікс хотів би? Є такі от, що колесо з однієї сторони одна зірочка, і вона з тріщоткою, і це ж саме колесо ти просто переставляєш туди-сюди. Да. І це прикольна тема, тому що там поїхав по місту покататись, ти просто тиц-тиц, поставив собі, їздиш на сінгл-спіді. Захотів на фіксі? Хочу чесно сказати, от сказати, що я прям відчув, що в цьому є свій кайф, ну поки що ні. Можливо, він є. Але я не знаю, ти відчуваєш кайф саме від педалювання на фіксі? Не просто від зовнішнього вигляду, а от від того, як він їде. Мне было бы комфортнее, конечно, ехать на сингл-спиде. Блин, знаешь, типа, когда оно все приедается, хочется как-то Ну усложнить да. себе жизнь. И я такой, о, отличная идея, чтобы усложнить себе жизнь. И да. Я так колись почав знову фотографувати, просто почав на iPhone 4S фоткати. Я раніше фотографував багато, а потім забив і от ускладнив собі життя, що фотографував на смартфон і досі тільки на них фотографую. Слухай, а ти скільки вже в Вільнюсі живеш? 3 года. З родиною, Чуть так? больше. Да. Просто я знаю, що люди будуть питати, то цікаво, ви ще жодного разу не бачили, Андрій. Дякую тобі велике за такий Тебе експірієнс. спасибо.
Все, наступного Кайфово. разу я до тебе бритись приходжу. От таке зробиш мені? Ну, конечно. А, ну все. Ну, это ж так работает. Все, друзі, не забувайте про підтримку коментарями, лайками, підписками до наступного відео. І, до речі, Саня дуже скоро випустить свій досвід теж на фіксі. Він вже показав, який там вельчик. Ух, клас.